Начальник сказав, не можна, ти кажеш, можна. Дякую, добра людина. Переходи. О, а я до мене тоді не приходив. Все, тоді тут бази нема. Бази, а я буду тут жити. Як захочеш. От зараз ми бачимо підготовлених бійців поруч з майданом біля стели, де відбувається мітинг. Вітаю вас! Слава Україні! А чому мовчим, хлопці? Не в Україні знаходимось? А підкажіть, будь ласка, де ваші номери на шоломах? У всіх є? Можна подивитися, хто ви? Зради не було. Чудово? Ні, я просто переконався. Я маю право, правда ж? Доброго дня. Доброго дня. Чим займаєтеся сьогодні? Ви хто? Я? Громадянин України. Документи є у вас, що підтверджують громадянство України? Звісно, паспорт. Да, будь ласка. Можу надати. До відповідальності. І ще раз? Там щось пишуть. До можна коментарі прочитати? Що там пишуть? Коментарі там зразу нормальні хоч? Притягувались до відповідальності? Я ні. Ні? Перепрошую зараз. Можна рацію, колеги? Що рацію можна? Дивіться, Олександр, я інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Немировський. Чудово, приємно познайомитись. Мене звуть Базилєв Олександр. Не показуйте на камеру. Дивіться, я знаходжусь в громадському місці. Я ви зараз... покажіть спочатку документи. Значить, дивіться, ось я показую. Ні, ви мені покажіть. Я вам дивіться. Базилєв Олександр. Базилєв Олександр Володимирович. Володимирович. Я зараз знаходжусь. Зачекайте перевірку. Хвилиночку. Я зараз знаходжусь в громадському місці. Олександр Володимирович. Володимирович. Володимирович, число місяць. 26 серпня 76-го року. Привлікався до адміністративної чи кримінальної відповідальності? Зараз відповідь прийде. Хочу просто нагадати, що я знімаю громадське місце. Да, так ми вам... І просто я вам інформую вас про це. За що? Домагай, щось було в нього? Щось розкажіть, що було в нього за відповідальність. Домагання недоповнолітніх. Домагання недоповнолітніх? Точно? Плюс. Базилєв Олександр Володимирович 26 червня 1976-го, місто Херсон. Перевірте, він справді домагався до неповнолітніх? Це дуже важливо. Так, перевірено, домагався. Та не може... Переверніть, це не можете бути ви. Ну, ви такий чемний, я не вірю, що ви домагались до неповнолітніх. Ну так, вам же ж надають інформацію, ви за неї будете відповідати. Ще виясняємо. Ще виясняємо. Глав, що в нього ще є, крім домагання до неповнолітніх? Інформацію. Може, я чогось не знаю, бо може ви мені щось проінформуєте про мене таке, чого я навіть не знаю. Це буде цікаво. Дивіться, а номер паспорта можна? Так, звісно. Ось, дивіться, бачите, я показую вам. Ось. Ви мені, будь ласка. Будь ласка, ні, ну так я що.
Зачекайте, будь ласка, ми зараз. Оце наша доблесна поліція. Займається охороною громадського порядку. Гарне свято! Зі святом вас! Дякую. Це вже приємніше чути. Слава Україні! Шкода вас, хлопці, шкода. Гарні краєвиди. Слава Україні, хлопці, зі святом вас. О! Починається двіжуха, тобто зараз біля стелею реально починається двіжуха. А вони ж такі сильні. Попереджаємо, виконання незаконних злочинних наказів не знімає вас відповідальності, ви це пам'ятаєте. Ми вас просто поінформуємо додатково, щоб ви усвідомили, що виконання незаконних наказів не звільняє від відповідальності. А вони законів не знають, вони не знають, кого вони повинні захищати. Подивіться, люди, як вони бояться елементарного прояву волі. Просто поставити намет для того, щоб заявити про те, що ми є громадяни, і ми з повідомленням, належним чином оформивши, не маємо провести мирний протест у європейській країні. І це свято захисника. Наскільки це виявляється так показовим? Thank you.
тут не треба цю палатку ставити, тому що... Гав-гав і все. Вийдіть додому і відпочивайте. А не прийшло. Люди святують покрову сьогодні. Ми тут. Ви заберігайте кого? Зі святом захисника вас, хлопці. Дякую. І вас зі святом. Вас теж є. Є їх дуже багато. Дайте, будь ласка, лаком, дома, блядь. Ви що, самі не можете передати? Передайте, я вже скажете, ви знаєте, напряму зараз, блядь, що він ідіот. І в нього роблять ідіоти. Багато. Ви не тільки набрав. Семенихина рішили випустити, так?